День бабака для кримсько-татарського мовлення. Телеканал АТР знову не може отримати фінансування з державного бюджету. Все через внутрішнє розпорядження Міністерства реінтеграції окупованих територій. Кошти в бюджеті є. Їх телеканал мав отримати як пряму підтримку. Але міністр Олексій Резніков змінив їх призначення на послуги. Тобто АТР має взяти участь в тендері. Тільки ні самого тендера, ні тим паче його умов не існує. Невідомі ні час, коли він відбудеться, ні навіть конкуренти АТР. За словами гендиректора каналу та віце-президента Всесвітнього конгресу кримських татар Лінура Іслямова, який дізнався про зміни на зустрічі з Олексієм Резніковим, той повідомив, що на розробку тендера їм потрібно півроку, потім ще 2 місяці на сам конкурс. А це означає лише одне – влада шукає шляхи, як зробити так, щоб голос Криму перестав лунати в українському ефірі. Сегодняшние вот эти вот наши стресс-тесты, которые делает власть, это прямая дискриминация крымских татар. Мы стоим вне конкурсов всех. Мы телеканал коренного народа. Поэтому, когда нам говорят, что вы в очередь станьте, и таких, как вы, много, это уже сразу говорит о том, что они лишают нас політичного статусу. Про закриття АТР мріють вороги України та передусім Росія, наголошує Роман Безсмертний. Впродовж 4 років він вів перемовини з росіянами в рамках Мінського процесу і знає, як бісить окупантів тема Криму. Тепер, каже, блокування джерела правди про репресії окупантів може бути частиною угоди з Росією. А указівку міністерству, ймовірно, давав очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Для Москви я маю насамперед. Це, АТР – це просто кістка у горлі і хоч ти гвалт кричи. І звідси, щоб будь-яке слово, яке звучить з каналу, яке чують в Криму, особливо яке чують татари, це для Кремля, це війна, це страх, це кошмар і так далі. Я не сумніваюся, що питання це там між Козаком і Єрмаком проговорювалося. Придушення АТР обурило й депутатів з президентської фракції. Нардеп зі «Слуги народу» Віталій Безгін вважає, що навколо порятунку єдиного кримсько-татарського мовника мають згуртуватися всі парламентські сили, і, зокрема, учасники міжфракційного об'єднання «Кримська платформа». Разом народні обранці звертатимуться до уряду з вимогою розблокувати фінансування. Ситуації неприпустимою по відношенню до, власне, єдиного кримського каналу, який активно адвокує його проукраїнську позицію. Я думаю, що зараз безпосередньо всі проукраїнські сили мають єднатися, щоб не припустити, щоб було якесь там блокування чи щось вплинуло безпосередньо на фінансування і на мовлення, тому що, звісно, що АТР дуже важливий для реінтеграції і взагалі підтримки якогось зв'язку з проукраїнською спільнотою на теренах тимчасово окупованого півострова. Без телеканалу АТР неможливо вбити окупантів в інформаційній війні, наголошує Лінур Іслямов. А зупиняти цю боротьбу не можна ні на мить. Крымские татары – это про свободу, про честь и достоинство, потому что мы совесть, часть большой совести украинцев всех. Потому что поддержка нас – это поддержка всей Украины. Политически мы сегодня ведем фронтальную войну с оккупантом. Фронтальную и информационную, и оккупационную, находясь там в сопротивлении. Те члены Меджлиса, которые там, они находятся в каждодневном контакте с оккупантом и каждый день идут фактически как на смерть. Голова Меджлісу Рефат Чубаров налаштований оптимістично. Впевнений, що ситуація вирішиться, але є 2 шляхи. Які yolu var? Ya da şimdi hükümet ne? Є 2 шляхи вирішення. Або ви перебуваєте у протистоянні з владою, або ж працюєте з владою, захищаєте інтереси АТР. Я прихильник другого шляху. Був такий радянський сатирик Райкін. Він говорив, вам потрібне таксі чи шашечки на ньому. Тому зараз і ви для себе повинні зробити вибір. Taksi size
taksi kullanması gerek. По роз'яснення ми звернулися до Міністерства реінтеграції з офіційним запитом. Згідно з законом, вони мають відповісти в наступні 2 тижні. Крім того, наш телеканал звертатиметься до Європарламенту та посольств наших західних союзників в Україні. Телеканал, який дає надію, і цього разу повинен вистояти і довести своє гасло «Нескорений». Владислав Стожук,